только два концерта. 10 и 12 декабря Национальная филармония Украины. Игорь Завадский. Це просто талантом Ігор Завадський, який 10 та 12 грудня у Національній філармонії проведе два концерти. А про музику, творчу свободу та розуміння мистецтва йшлося на прес-конференції, яку зібрав музикант напередодні своїх виступів. Про це Олег Афонін. Перший виступ Ігоря Завадського для широкого загалу відбувся тоді, коли музиканту виповнилося 14. Нині він святкує 20-річчя своєї творчої діяльності. За цей час було навчання в музучилищі, потім консерваторія, стажування в асистентурі. Грав Ігор і в підземних переходах, і на кращих сценічних майданчиках Європи. Клодін Оше, президент Європейської асоціації акордеоністів, спеціально приїжджала до Києва, щоб почути його сольний концерт у філармонії. А Бернар Тома, головний диригент Європейського оркестру, зізнався, що настільки досконалого володіння інструментом і вражаючого виконання він ніколи раніше не чув. Зараз Ігор Завадський – нечастий гість у Києві. І це не дивно, адже гастрольний графік на найближчі роки вже давно розписаний. В ньому Італія, Іспанія, Португалія, Німеччина та інші країни Європи та обох Америк. Але, на щастя, і киян він не забуває. 10 та 12 грудня у Національній філармонії України відбудуться його концерти, якими музикант ніби підбиває підсумки свого 20-річного творчого життя. Тож тим, хто почує його гру, можна тільки по-доброму позаздрити. Олег Афонін, Дмитро Корнієнко, столичні телевізійні новини. А за стрімкістю і яскравістю цього зльоту – 20 років творчої діяльності. Роки навчання, розширення репертуару. А це нові і нові шанувальники. Попередні виступи лауреата міжнародних конкурсів в Колонному залі Національної філармонії України проходили з аншлагами. Отже, цього разу Ігор Завадський дає відразу два концерти – 10 та 12 грудня. Аби усі бажаючі знову відчули справді феномен єднання акордеона і душі маестро. Концерти до 20-річчя творчої діяльності. Не віриться, але це так. Закінчивши три класи музичної школи в Запоріжжі і відпочиваючи на Хортиці у піонерському таборі, юний Ігор зібрав на перший свій концерт усе довкілля. Вже тоді відчув взаємну радість в своїм серці і серці слухачів. Потім були училище, консерваторія, асистентура і сотні концертів майже в усіх містах, містечках України, численні перемоги на міжнародних конкурсах. Через лаври і будні, чорні смуги і білі, через дні, а часом ночі він немов летить на звуках чарівної музики, яку перекладає на кнопковий акордеон із класики усіх віків, і в той політ крізь простір час бере і нас. Дирижер Европейского объединенного оркестра Бернар Тома, который заинтересовался моим творчеством, предложил мне турне совместное в следующем году с июня месяца в мировом масштабе, чтобы я солировал с его оркестром. Он дал мне ноты, надеюсь, что я осилю эту программу. Вот для меня это тоже как бы шанс, но все-таки я вижу себя в будущем сольно на сцене. Я эгоист, мне хочется владеть залом в одиночестве. Это намного труднее, в принципе, а мне всегда привлекали трудности. Музикант, про якого зараз піде мова, доволі унікальне явище в українській культурі, і не лише завдяки майстерності виконання. За 20 років своєї творчої діяльності Ігор Завадський не тільки створив свою аудиторію, він створив спільноту шанувальників кнопкового акордеону, популяризуючи цей інструмент по всьому світові. Перше, що я хотів би відмітити, це ту аудиторію, яка сьогодні прийшла слухати Ігоря. Адже це не учні музичних шкіл, хоч і це дуже почесно. Це зріла публіка. І, до речі, серед них професійних музикантів не так уже багато, а може взагалі не багато. Тим цінніше, адже мистецтво йде в народ, йде в маси. Заслуга Ігоря дуже велика в тому відношенні, що він робить публіку для цього жанру. А це дуже важливий момент у сьогодні, тому що музичні школи зараз втрачають учнів. А це можливість популяризації. Ювілейний концерт Ігоря Завадського, який цими днями відбувся в Колонному залі імені Лисенка і був присвячений 20-річчю творчої діяльності музиканта, вкотре довів, що вже існує постійна аудиторія шанувальників його виконавчої майстерності. Але щоразу на концерті Ігоря Завадського є в залі людина, для якої успіхи музиканта, напевно, найбільша втіха в житті. Вот он седьмой у меня, и вы знаете, даже не верится, что вот такой ребенок учился в дневной школе, только на отлично, вот это удивительно. У Игоря, вы знаете, дед на скрипке очень хорошо играл, здесь он в Киеве жил, дед, и вот муж мой на баяне играет, и вот так вот ему все передавалось.
Перший сольний концерт Ігоря Завадського відбувся 20 років тому на острові Хортиця в рідному Запоріжжі. Музична освіта Ігоря тривала 17 років – школа, училище, консерваторія і нарешті стажування у музичній академії. Сьогодні Ігор Завадський – володар 4 золотих медалей міжнародних конкурсів акордеоністів. Йому аплодували в найпрестижніших залах Франції, Португалії, Німеччини і Італії. Я знаю багато баяністів наших, українських, різних. Але Завадський – це унікальне явище. І це чудово, що це явище тут, в Києві, а не в Мілані, як Шевченко. Власне, тут ми маємо змогу прийти в чудовий цей зал і слухати цього музиканта. Але успіхам і перемогам Ігоря передували довгі роки наполегливої праці. Навіть маючи вже престижні нагороди міжнародних фестивалів, себе вдома він заробляв на життя грою у підземних переходах. До речі, багато теперішніх його шанувальників саме там почули вперше гру Ігоря. Сьогодні він дає аншлагові концерти і однаково віртуозно виконує класичні твори і народні пісні у власній обробці. Але наступний концерт музиканта дещо здивує його шанувальників. Кроме традиционного сольного исполнения, я планирую аккомпанировать исполнителям разных жанров. Джаз, рок, поп, оперное, народное пение, и даже хочется рэп. Вот все, что только существует, вокалисты, вот все, чтобы просто это как бы сейчас не то, что это дань времени, это просто синтез жанров, когда любой исполнитель, чтобы мог признать вот возможности моего инструмента и согласиться исполнить свой какой-то хит под мой аккомпанемент. Thank you.
20 років тому твором «Маленький віртуоз» Ігор Завадський, нині відомий акордеоніст, лауреат кількох престижних міжнародних конкурсів, у піонерському таборі на острові Хортиця розпочав свій творчий шлях. За плечима, окрім слави віртуозного інструменталіста і автора перекладень для кнопкового акордеона класичної музики, написаної для інших інструментів чи навіть оркестру, консерваторія, заробітки в підземних переходах, керівництво будинком культури у Борисполі, аспірантура, робота викладача в університеті культури, три філармонійні концерти, безліч сольних, часто благодійних виступів, організованих власноруч, гастролі. Остання подорож Ігоря – до Парижа, де він за 2 місяці дав 41 концерт, який організувала Паризька мерія. Что больше всего меня удивило, как после того, как подходили зрители, которые присутствовали на моих концертах, меня удивляло, что среди них были такие люди, которых я знал, но я не знал, что их может интересовать именно не только этот инструмент как эстрадный, но и инструмент как академический, классический, потому что в первую очередь я играл классическую музыку и украинскую тоже. И среди них и футболист Рональдо был, и актриса Ани Жерардо, и пианист, один из лучших пианистов Франции Жан-Марк Львизада, и главный дирижер Европейского объединенного оркестра Бернар Тома. То есть музыканты разных направлений. И меньше всего я на своих концертах видел аккордеонистов. И я очень доволен, что мой инструмент интересен не узкому кругу специалистов все-таки, а людям искусства разных направлений. И для меня это очень приятно было вот осознавать, что не только вот в Украине интересуются широкие массы, но действительно и за рубежом, в Париже, где признан эстрадный жанр, в первую очередь, для аккордеона, довольно солидная публика, известные люди, мне было очень приятно. Объединенный Европейский оркестр предложил мне гастроли с июня месяца по странам не только Европы, но и мира. И вот это турне, которое у меня, возможно, произойдет в течение полугода, это начнется с Португалии, и я буду исполнять как эксперимент, например, одно произведение, это концерт «Зима» Антонио Вивальди. Вместо партии скрипки буду играть я. Сейчас я играю переложение сразу и для скрипки с оркестром, то есть когда сольно. А мне предложил дирижер попробовать партию скрипки, его заинтересовал этот специфический тембр, не разлив тембр такой, что как на аккордеоне клавишном, эстрадный такой оттенок, а вот именно унисонный звук, как бы можно сказать, звучание, чистое звучание, классическое звучание со своим специфическим тембром. Thank you.
Щойно Ігор Завадський повернувся з Уфи, де грав в одному концерті з Гаріком Сукачовим, який навіть запропонував Ігорю створити кліп. Незважаючи на відданість Завадського академічній музиці, непопулярні у широкої публіки і складною за виконанням, музикант до свого 35-річчя, яке святкуватиме у січні, готує сюрприз. На концерті у Жовтневому палаці Ігор акомпонуватиме популярним українським і російським виконавцям джазовий рок та поп-музики. Адже злам століть, на думку музиканта, вимагає нових форм. А нині... Готовлю к своим концертам большим от філармонії, який буде 10-12 декабря. Я надіюсь, що... На мои концерты придут и мои старые поклонники, и те, которые хотели бы познакомиться с моим творчеством.